Всім привіт! Ми, друзі, продовжуємо серію наших відеороликів по нашому екструдеру ЕКГ-50, який ми придбали в інтернет-магазині «Техномашстрой». Ті, хто дивився перший наш відеоролик з оглядом цього екструдера, знають, що ми зразу його придбали з маленьким бункером для подачі зерна, з механічною заслонкою, як то кажуть. Зараз ми вже дозамовили в хлопців цей бак з автоматичною подачею, якою і ми зробимо невеличкий огляд, як воно, що воно і де воно працює. Далі, значить, посилання на Техномашстрой я заставлю теж в описі під даним роликом. У них є дуже великий перелік техніки, як я і казав в першому відео. Тобто для нас, для сільських людей, кому цікава економія, кому цікаві якісь новинки в відгодівлі наших годівниць, як то кажуть, корів, свиней і всього іншого, можете перейти і подивитися, може для себе щось і підберете. Значить, бак у нас представляє таку ось конструкцію, вже встановили ми його на місце, отримали ми його разом зі стійками, з електрикою, з усім цим, що ви бачите зараз на екранах. Об'ємом він, я думаю, ми скажемо пізніше, бо будемо сьогодні ним працювати. Представляє він собою такий величенький такий бачочок. Внизу у нього шнек знаходиться, який регулюється по швидкості. Зараз видно шнек? Щас. А ну, зведись на шнек, я попробую показати. Нормально? Угу. Ось я вімкнув помалу. Швидше включи. Швидше? Угу. О. Видно? Да. Тобто діапазон швидкостей достатньо великий, я думаю, як для нашого ЕКГ-50. Я думаю, 50 кг в годину тут 100% подає, а то і більше. Отвір під шнек достатньо великий, тобто, я думаю, підвисання зерна не повинно бути. Тут за допомогою такого регулятору, який крутиться по колу, ми регулюємо частоту обертів, виходить, від нуля до максимальних, які вони тут є. Єдине, що ми тут зробили самі, це перенесли оцю ось коробочку. Коробочку ми перенесли під цю сторону, пересверли отвори, щоб під руку нам було, бо з заводу воно йде з цієї сторони, а так як він у нас стоїть трошки навпаки, то нам незручно, звісно, було тягнутися аж на ту сторону. Поставили його тут, тобто тут бомба, це вже кожному, як то кажуть, своє. Також планується тут далі розетку в майбутньому зробимо, сьогодні прикупимо і буде, але поки що на подовжувачі такому буде під'єднуватися це все діло. Значить, покажи нижче. Ось така ось тут система, демпферна муфта так звана зі шлангочки, вона, виходить, і бієння гасить, і працює як муфта м'якого з'єднання. Шничок, на добрих таких підшипничках номера 304, да? 304. Да, 304 підшипнички тут закриті, дебеленько все виглядає. Тут нічого такого складного немає. В принципі, на цьому першу частину відео я зробимо зараз невеличку паузу. Ми на екшенку, я думаю, назнімаємо, як ми з ним будемо працювати, з якою сумішю будемо працювати. І вже в другій частині розповімо, якщо не забудемо, про об'єм баку, скільки по кілограмам у нас виходить вміститься в нього. Яку суміш ми зробимо, ми теж покажемо. І який продукт буде виходити з цієї суміші. З нашої, яку ми там вже заколотили першу. Зараз за кадром все це діло розігріємо, підготуємо до роботи і будемо працювати. А далі вже інформативне відео зробимо після невеличкої музичної паузи. Step to the apple,
Отже, продовжуємо ми свою роботу. Погралися ми пару днів від моменту зйомки першої частини відео. Вирішили все ж таки, як-не-як, більш-менш зрозуміли, що до чого треба цій техніці і щоб вам розповісти. Значить, зараз у нас проводиться саме робота. Ми скоро будемо завершувати, але все ж таки, щоб зняти відос, вирішив на працюючому агрегаті. Зробили тут додаткове освітлення, щоб було видно. Значить, ну приблизно як ви із екшенки, я думаю, видно було, у нас там вийшло щось назнімати. Отак от приблизно подає цей бункер з автоматичною подачею. Нормально, зручно регулюється швидкість. От коробку розподільну цю ми підвисили на цю сторону, щоб було зручно під руку оцей регулятор чорненький крутити, якщо треба, швидше або повільніше. Ось зараз і проводиться ця робота. Значить, що у нас осталось таких питань, які ми ще до кінця не розкрили, це те, що як не хочеш, а потрібно зерно зволожувати до роботи, ну як мінімум хвилин за 40. Тобто, як написано в самій книжці по цьому екструдеру. Зараз ми, виходить, зволожили приблизно 30 на 30 кілограмів готової зерносуміші. Я розповім трошки пізніше, яка саме. Приблизно скільки? Пів літри, да? Приблизно пів літри води і витримали її десь пів годинки. Добре, набагато краще працює, ніж на сухому зерні, тому що видно от пуху таку масу саме з екструдера випадає, як бачите. Але є такий нюанс в плані, якщо продуктивність при такій схемі зволоження ми досягли тільки від, грубо кажучи, там від 35 до 40 кілограмів. Якщо більше давати продуктивність шнеком, то падає, точніше, підзабивається отут подача і не встигає якби забирати. Починає шкварчати, репіти, а зерно у нас виходить на відчуття, навіть вологе на відчуття, навіть руками, чуть ли руки не мокрі. Тобто треба ще часу, щоб зерно вібрало в себе вологу. Оце тут наш мінус. Тому, я думаю, ми і не можемо вийти на нормальну його продуктивність, яка обіцяна виробником. Що у нас? Так, в принципі, по нюансам більше нічого не можу сказати. Бак тут просто величезний. Я не знаю, ми, коротше кажучи, 10 кілограм засипаєш, там воно займає, ну, кілограм на 60, мабуть, да? Приблизно на 60 кілограмів зерно. Це як 100%, не 50, навіть 50 гарантовано, а то й може і 60. Ну, ми його повний не засипали, тому що зерно вологе, щоб не було підвисання, мало що там, поки, як то кажуть, граємося, набираємося досвіду, тому не стали повністю засипати, засипаємо так, 10-20 кілограмів. Значить, ну, палички падали, як я думаю, ви бачили знову ж таки з екшенки. От це місце набираємо ми їх в мішечки і знесемо своїй худобі, як то кажуть. Ну, в основному зараз поки що свиней годуємо цим всім ділом. Тільки що я роздав свиням на вечерю, вже, як то кажуть, все поки що нормально. Двигун, ну, холодний, він взагалі не відчуває навантаження. Ну, я ж кажу, може і за того, що ми не можемо вже ж вийти на максимальну продуктивність. Треба зволожувати зерно по-людськи. Значить, зараз вийдемо на вулицю, покажу цей, ну, суміш, яку готуємо. Отже, вирішили ми готувати для початку, для експериментів і всього іншого, значить, 70% кукурудзи, 15 ячменю і 15 пшениці. Ну, так, виходить так. Пробували макуху додати, мелину, тобто ось таку зараз повернуся, щоб показати вам. Ось таку ось, вона не волога, все нормально, але тоді спостерігається ефект не такого, ну, не такої пухкої консистенції самого екструдованого вже паличок цих. Вони стають більш жорсткіші, як
Коротше кажучи, як печиво стає. Не так, як палички ці кукурудзяні, а стає як печиво. Тобто вирішили відмовитися від макухи додавання їм стосовно сам екструдер, точніше, будемо додавати зверху самим свиноматкам, там зверху посипати таку мелену макушку. І там поскільки приблизно, я думаю, ми ще оприділимося щодо чого. Також на 30 кілограмів оцієї зерносуміші додаємо 150 грамів, десь 160 цього, крейди, коротше кажучи, ну, типа як цього, кальцію. От, поки що не додаємо більше ніяких ні добавок, нічого, хочемо погратися так, чи буде ефект саме із цієї кормосуміші, заснованої на кукурудзі, ячменю і пшениці. Тобто, як ви пам'ятаєте, як я сказав, відсотки. Значить, по кукурудзі у нас абсолютно чисто її робимо, щоб не було там паличок, там такого всього. Як ви кажете, отаке проскакує, і то ми його викидуємо, потім оці качанчики, щоб їх не було. А загалом кукурудза повністю чиста. Ясна справа, ніяких каміння тут, і мови про каміння не може йти. Пшеничка, в принципі, робимо, щоб там, ну, колоски відкидуємо, а те все піде потім вже через ДКУ. Значить, що у нас останнє скажу, що в цьому відео хотів би донести. По зупинці мені глядачі радили при зупинці, перекриваємо зерно і подавати не вологу кукурудзу там чи ще щось, а насіння соняшника або насіння, ну, сою. Так як у нас сої немає, є соняшник, ми пробували вже за кадром це все діло робити, супер результат виходить. Буквально три жмені я кидаю, ну, екструдер же ж маленький, може на більших треба більше. А нам вистачає, ну скільки, да, та три жмені я тоді кинув. І воно, масло, виходить, іде одразу через фільєру на вихід. І тут у вас масло, і вал у вас виходить. Не забито нічого, ви просто, виходить він у вас, розкручуєте, перевіряєте, щоб чистенько все було. Зібрали назад і хай собі стоїть, чекає, як то кажуть, другого дня роботи, коли ви до нього прийдете. Супер, тобто працює цей спосіб зупинки екструдера, да, на, як то кажуть, на відпочинок чи на просто кінець робочого дня саме за допомогою насіння соняшника. Буквально три жмені і все буде супер. Так що отак от. Ну, друзі, на цьому, в принципі, в цьому відео все, що хотілося розказати вам. Далі будемо спостерігати, буде цікаво, пишіть в коментарях, ми знімемо відос окремий, ми ж переобладнали вдома всі годівнички, поїлки поробили там свиням, свиноматкам і здоровим свиням. Якщо буде цікаво, то ставте лайк, пишіть коментарі, що вам цікаво, і ми покажемо, як ми це все діло переробили, пристосувавшись під екструдований корм, саме отакий от корм. От, отаке діло виходить. Так, треба дивитися, стояти, мало що, але ж надії, що дійсно правда будуть і приріст, буде економія зерна. Далі будемо за цим всім спостерігати і вже скажемо інформацію, коли вже буде що сказати по цьому, з цього приводу. Дякую за увагу, посилання на Техномаш-строй, як і казав раніше, у нас в описі під даним відео. Заходьте, дивіться, будемо гратися разом. До побачення.